Відвертим і говорити про те, що питання деокупації Криму – це не один рік. Можливо, не одне десятиліття. На жаль, ми бачили ситуацію з Косово, ви знаєте, як вона закінчилась, для Сербії, Північна Ірландія, Ірландія там десятиліттями і боротьба Іра і так далі. Северний Кіпр. І багато інших моментів. Це перше. Це не песимізм, це реальність. Друге, правильно каже пан Сергій, якщо сьогодні в Україні не запропонує економічно підйом, то Крим ми, що б ми не робили, ми не переконаємо кримчан. Другий момент. Українська армія. Якщо ми говоримо про те, що Путін чи Росія буде чинити опір, без сильної української армії нічого не буде. Третє. Єдність. Чи цей парламент, чи будуть перевибори, що завгодно. Якщо українська політична еліта не буде єдиною перед викликами, на жаль, вона сьогодні розбита. Роз'єднана. І це не поміняє вибори. Ми можемо кожен місяць робити вибори з надією, що об'єднається еліта. На жаль, на превеликий жаль, ситуація не зміниться. І четвертий пункт. Останній четвертий пункт, дозвольте. Кримські татари, на жаль, це треба визнати, серйозної політики української влади по відношенню до кримських татар немає. 300 тисяч татар там самі проти ФСБ, проти ГРУ, і 600 тисяч українців. А тепер друге. А не забувайте, 24% етнічних українців. Да. Це ті люди, які мали би стати нашою опорою. На жаль, вони не є. Тому що так само, як по татарах, бо я чесно кажу, я мало вірю в те, що нам є сьогодні механізми переконати 50% етнічних росіян. Да? Нам буде важко це зробити. Але четверта частина кримчан, особливо північ Криму, це етнічні українці. Програма, гроші, ресурси, радіостанції, телебачення, да. Якісь підпільні моменти, робота контрозвідки. На жаль, треба констатувати, програми дій, конкретних наступальних моментів нема. Саме тому, що ми сьогодні починали з чого? Годину-півтори ми говорили, хто, куди, що, як. Поки це буде тривати, не буде ні допомоги Заходу, ні того, що ми зможемо сконцентруватися, як забрати Крим.